Росія не направлятиме своїх спостерігачів на вибори президента Білорусі, які відбудуться цієї неділі. Голова російської ЦВК Елла Памфілова пояснила, вони не отримали традиційного офіційного запрошення. І ще одна причина – пандемія коронавірусу. Адже, за словами Памфілової, у білоруської влади доволі специфічне ставлення до небезпечної хвороби, тож не хочуть ризикувати. В Білорусі за 3 дні до президентських виборів ситуація загострюється. Напередодні правоохоронці зірвали 2 мітинги головної суперниці Лукашенка, опозиціонерки Світлани Тихановської. У Слуцьку, коли учасники вже збиралися, комунальники раптом вирішили провести ремонт. Потім прибув ОМОН і почав розганяти людей. Ті опиралися і вигукували «Ганьба» та «Лукашенко, іди геть». 15-тьох затримали. Псевдоремонтом зірвали акцію і в Солігорську. Бульдозери почали рити землю біля стадіону безпосередньо перед мітингом. Там за грати потрапили 5 незгодних.